Моторошна смерть на Збаращині. Пенсіонерка вкоротила собі віку через тарифи на комуналку. Мешканку Вишнівців знайшли перехожі неподалік місцевої ріки. А пізніше у будинку літньої жінки правоохоронці знайшли передсмертну записку. В ній селянка написала, що покінчила життя самогубством через відсутність грошей для оплати постачання газу та світла. Але у прокуратурі кажуть, самогубство – це лише одна із версій, через що могла померти жінка. Не виключено, що це могло бути або вбивство, або ж просто нещасний випадок. Листа було знайдено, але чи це є прощальний, чи написаний від неї, цього ще наразі ми не знаємо, тому що не проведена експертиза. Справжню причину загибелі 83-річної жінки встановить судово-медична експертиза.